Готую маточні кущі на зиму, буду потрішки знайомити вас з сортами. Сорт Діто рожевий, ось так він виглядає. Зберігати я буду в пластиковому ящику, застелений поетиленом. Для маточних кущів я беру ось такі невеличкі кущики. Висаджені вони були влітку, уже на багатьох є ось такі гарні відводки. Багато хто бере на маточники великі кущі. Це є трішки помилкою, тому що багато з них відводів не отримати весною. Зараз цю всю красу я буду обрізати і складати в ящик.